Навіть восьма серія проходження Якудзи Ківаммі 2 на рівні складності Легенда. Ми залишаємо Саяму відпочивати в закинутому барі. А в минулій серії ми тільки повернулися в Камаручу. І зараз у нас завдання зловити таксі і направитися в штаб-квартиру клану Тоя. Але я думаю, що зараз можна спробувати пройтися по місту і пошукати пригод собі на голову. Цим електрошокером б'ють постійно собаки. Якщо на кусочки накрамсаю. Так, ну, йдемо затаримося різним балахлом. Їмо парочку бургерів. ありがとうございました。Або не з'їмо. Подумав, що треба спробувати щось інше. いらっしゃいませ。ありがとうございました。Такс. Схаваємо стимулятор апетиту. いらっしゃいませ。気に入ったぜ。さあ行くか。ありがとうございました。Дивимо ще щось цікаве на карті по завданням. Ну, я думаю, тоді, раз нас нічого не тримає, ми шукаємо таксі і їдемо в штаб-квартиру. Ось ми знайшли таксі, і нам дзвонить телефон. Там якийсь невідомий голос назначив зустріч в час дня в якійсь будівлі. それでは出発いたします。
合流会がクーデターを。ゴーダ龍二は何が何でも関東と関西の全面戦争に持ち込む腹積もりです。二人を連れ去った海外組織の正体は分かったのか。いいえ。それで大吾を連れ去ったその男は深夜の一時天野ビルに一人で来いと言ったんだね。はい。これは罠だよ。分かっています。ですが行かないことには相手の素性も狙いもつかむことができません。そりゃそうだがね。その海外組織と合流会は裏でつながっているのか。間違いないでしょう。郷田会長と大吾を誘拐するのは合流会以外に考えられませんから。俺の組事務所を爆破したのもその海外組織の仕業か。ということは神室町に詳しい組織に違いない。それならなおさら一人で行くのは危険だ。新道、天野ビルがあるところはお前の島内だったね。相手に気づかれないように桐生の警護をしてやってくれ。お断りします。どういうことだ。うちの若い衆は桐生のおじきに組み潰されかけた恨みを忘れちゃいません。ですから警護など。バカ野郎、あれは錦山が裏切ったからだろうが。そのことは重々承知しております。しかし自分たちは錦山の親父に惚れてこの世界に足踏み入れたんです。今でも親父に対する思いは変わりないんです。組の方針に従えないのかい。たとえ登場会の大門を外されようと。それだけ。分かった。錦の男気を一番よく知っているのは俺だ。お前たちの気持ちはよくわかる。ただ一つだけ聞いておく。何でしょうか。俺に対する恨み以外腹の中に包み隠してるもんはないだろうな。ありません。そうか、それならいい。失礼します。Ну, готуємося до походу на назначене місце. Але перед цим нам представитель клана хоче щось розказати, показати. Треба знайти секретну кімнату, де сховане це точно не сюди. Де щось должно бути сховано. У нас якийсь склад клана. Точно не знаю. Нельзя. Туда нельзя. А.
Опа. А вот и секретная Нами. комната. Барахло никуда оставлять. І тут більше нічого цікавого немає. І нам треба тепер повернутися в бар. Тому що зараз використаю. І завдання у нас помінялося. Тепер треба знайти того чувака, який був для нас своєрідним інформатором усіх подій. Своїм пістолетом, звісно, дуже больно б'є по кожен раз. Тактику, яку найкраще я, похоже, підібрав, це намагатися улавлювати, коли він буде стріляти, і в цей момент починається вхилятися.
Але це далеко не завжди виходить. Великої допомоги від Якус, ми змогли його нейтралізувати. Ой. Нані. Я. いらっしゃいませ。ありがとうございました。
Треба підтримувати Санфлава. Так, 50 тисяч це для нас невелика проблема. Ну, я нічого не коментую, тому що насправді коментувати тут нічого. Сайд-квест з допомогою домашньому дитячому будинку. Зараз треба зустрітися з чуваком, який тримав у себе собаку, яку ми врятували з Харокою минулої частині ігри. Тому... От вам і весь сайд-квест. Так, помирати не можна. Ось нам треба сюди прийти. Thank you.
Що тут відбувається, я нічого не розумію. Ще один сайд-квест. Ось і наша собачка. Все, батя. Ау-гау. Ау-гау-гау. Собачка на мене не реагує. Ну і ладно. Батько забрали. Є ще питання, яке можна тут рішити зразу. Далеко не відходячи. Порешали вопросики. Можно сбегать вернуть собачечку. Собаця.
따라. Так. Давай ще з тобою поговоримо. Так, ну, можна йти продовжувати сюжетні завдання. Давайте поглянемо на те, що ми можемо прокачати. Це непоганий скіл. Це теж непоганий скіл. Quickstep — це дуже корисна штука. Відміна дії через Quickstep — теж класна штука. А це можна прокачати. Добивання таке. Це штука на перспективу. Втратили очки прокачки на деякі цікаві речі.
Я думаю, щоб не затягувати серію, продовжимо в барі наступні 9 серії. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам подобається проходження. І побачимось.